відіскоп. Першим, хто захотів провести гран-прі, був Леонід Брежнєв. Він після Московської олімпіади разом з Берні Еклстоуном вирішили трошки просувати формулу за залізну завісу. Але не вийшло, тому що Леонід помер, і якби його послідовники вже не захотіли продовжити стосунки. Замість Радянського Союзу він обрав Угорщину як країну соціалістичного руху. Після цього було багато ідей, але не було грошей у Росії. Зараз з'явилися гроші під Олімпіаду. Відповідно, на тому ж місці Володимир Путін вирішив зробити Формулу-1. Берні Еклстоун, в принципі, йому байдуже, хто йому буде платити гроші, аби платили вчасно. Берні хоче бути могутньою людиною, і він намагається навколо себе тримати могутніх людей, мати могутніх друзів, які, зрештою, якби його популяризують, його роблять ще сильнішим. Він має в друзях дуже багато видатних людей, дуже багато сильних людей і багатих людей. Володимир Путін, звісно, відноситься до такого розряду, тому Берні давно з ним обговорював проєкт гран-прі, вони довго його готували. 4 роки тому був підписаний контракт, 4 роки тому ми дізналися, що воно відбудеться. Еклстоуна цікавлять гроші. Людина, яка любить гроші, любить їх заробляти багато, і він ніколи не зупиняється, маючи там близько вже 5 мільярдів. Берні не боїться, що від нього хтось відвернеться, тому що він вже має свою позицію. Це Берні Еклстоун – це людина, яка виграє суд, даючи хабар за те, що його судять за хабар. Тому його там якісь американські партнери, з якими він робить гонку, чи європейські, будь-які, хто не погоджується з позицією Володимира Путіна в якихось політичних питаннях, вони не будуть протидіяти. Відіскоп. Спортивне відео.